Лідія Володимирівна Пирогова – знана закарпатська провідна акторка Мукачівського драматичного театру. Виступає вже 55 років на сцені. За своє життя зіграла не одну сотню ролей. Жінку впізнають, поважають, нею захоплюються. З дитинства я мріяла, і у школі я приймала участь у художній самодіяльності, в драматичних колективах. Потім, коли я поступила в музичне училище, я закінчила і теж працювала в Народному театрі. А після закінчення музичного училища я поступила в Харківський інститут мистецтв. Після закінчення Харківського інституту мистецтв ще зовсім юна Лідія приїхала до Мукачева працювати у професійну трупу акторів. Цей момент і збулася мрія дитинства. Жінка каже, саме цей театр став для неї першим, де вона працює і досі. Зіграла близько 300 різнопланових ролей. Ой, дуже багато, десь 300 точно. Бо я вже працюю тут десь 55-6 років. Дуже багато ролі. Спочатку молоді грала, потім середній вже вік, а потім вже такий. Мені вже не дуже важко, бо то професіоналізм, то виробляється з роками. Так що я вже знаю, як підходити до ролі, що тут робити треба. Це ми вже все вивчали, і тому це вже для молодих це може і важкувато, а для мене вже ні. Лідія Володимирівна каже, попри те, що в театрі працює вже більше 50 років, хвилювання при виході на сцену не покидають її і досі. Глядач не повинен бачити ніякі розбіжності. Буває, що не ту репліку дали. Ми дуже допомагаємо один одному. Буває, що кудись заплили, щось не те. Ну, дуже допомагаємо. Нема у нас такого, щоб потопити когось, ні. Маючи такий величезний досвід на сцені, акторка розповідає, як змінювався театр. Каже, ставиться серйозно та суворо до кожного моменту. І до вистав, і до ролей, і до репетицій, і до підготовки до них. Наприклад, репетиція. Лідія Володимирівна завжди приходить вчасно. Вдома повторює текст. Каже, повинна знати текст, мізансцени, все. Раніше більше йшли в театр, більше. Тому що я не можу, тому що не дуже програма по телевізору. А зараз дуже багато фільмів, вистав, концертів. І люди сидять вдома і дивляться телевізор. Я не покидала театр, але були якісь такі моменти. Хотілося додому, хотілося в Харків. Думала, може десь я так влаштуюся в харківські театри, поближе до мами, до папи, до рідні. Але так воно так переболіло, і я так і залишилася в Мукачеві. Лідія Пирогова – актриса широкого творчого діапазону, яскравого темпераменту, виразного пластичного малюнку. У 1975 році їй було присвоєно звання заслуженої артистки України, у 1997-му – звання народної. У 2012 році за виконання ролі Васи Железнової у одноіменній виставі за романом «Мати Горького» Лідія Пирогова стала лауреатом обласної театральної премії імені братів Юрія Августина та Євгена Шарігіїв. У 2020 році за виконання ролі бабусі Еухенії у виставі «Ставі дерева помирають стоячи» Лідія Володимирівна отримала гран-при Мукачівської міської мистецької премії імені Олександра Духновича. У 2005 році Лідія Пирогова стала почесною громадянкою Мукачева, а в 2010-му нагороджена відзнакою Закарпатської обласної ради за розвиток регіону. Лідія Володимирівна і сьогодні продовжує створювати нові образи у виставах театру. Це для мене велика нагорода, дуже велика. Я показувалась в ролі. І комісія 11 чоловік, це багато, були, проголосували, щоб дати мені гран-при за цю роль. Це іспанська п'єса «Еухенія», дуже така драма, дуже. Я люблю драматичні ролі, але і люблю і комедійні ролі теж. І вони проголосували, щоб гран-при присудили мені. А народною артисткою як стала? Ну, дуже багато працювала. І це обласне управління культури подало документи в міністерство, щоб присвоїти. Я була перед цим заслужена артистка України, а
потім уже стала народною. Це було десь 84-й. У вільний час жінка любить відпочивати, зустрічатися та спілкуватися з друзями, пити каву. Зараз готується до відпустки. Я їду зараз в Київ, а потім поїду під Київ відпочити. Треба відпочити. Насичений був сезон, багато працювали, багато було репетицій, прем'єрних спектаклів, і тому треба відпочивати. Та всім потихеньку. Домашні діла, там, я знаю, щось готувати собі, я знаю, пообщатися з людьми. В основному бігаю на роботу, репетиції, вистави, репетиції, вистави. Акторка каже, за життя жодного разу не пошкодувала, що свій життєвий шлях пов'язала із театром та сценою. Це мій перший і останній, звісно, театр.